Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Ростові пролунав вибух поблизу маєтка Табачника. За даними телеграм-каналу «Топор помсти», осколками та вибуховою хвилею посікло машини та альтанку Табачника, в якій він якраз перебував із друзями. В ростовський госпіталь доставили кількох людей, стан самого Табачника наразі невідомий. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що до вибуху причетні ФСБ, адже Табачник перейшов дорогу одному впливовому політику в РФ. Сам колишній міністр освіти Дмитро Табачник балотується в місцеві депутати на окупованій території Запорізької області. Це і стало причиною певних розбіжностей на сайті російської керівної партії «Єдина Росія». Зазначено, що Табачник є радником так званого очільника окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області. Табачник вказаний як безпартійний, хоча його кандидатуру публікували на сайті «Єдиної Росії». У вересні 2023 року в Росії відбудуться вибори очільників регіонів та мера Москви. Росія хоче провести незаконні голосування і на тимчасово окупованих територіях України. Нагадаємо, у листопаді 2022 року Табачнику повідомили про підозру в державній зраді. Йому погрожує від 15 років за ґратами до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. У січні 2023 року майно Табачника арештували. За даними слідства, він допомагав колаборантам на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. У СБУ зазначили, що екс-міністр переховується в окупованому Криму. Дмитро Табачник народився у Києві. У різні роки був керівником прес-служби уряду за правління Леоніда Кучми, грудень 1992-го, березень 1993-го, керівником виборчої кампанії кандидата в президенти Леоніда Кучми 1994-го та народним депутатом. З 11 березня 2010-го до 23 лютого 2014-го був на посаді міністра освіти і науки. Табачник зробив низку скандальних заяв, зокрема, він казав про обов'язкові знання російської літератури, натомість журналісти з'ясували факти відмивання коштів у Міносвіти за часів Табачника. Після Революції Гідності Табачник утік з України. 2015 року екс-міністра оголосили в розшук у справі про розтрату майна через зловживання службовим становищем. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!